Судове засідання не затягують, каже потерпілий Олександр Полудніцин. Наша адвокат не змогла приїхати, написала заяву, але та заява вчасно не надійшла до суду. Тобто суддя хотів з нею ознайомитися, а так як такої можливості нема, тому перенесли це засідання. Технічні такі моменти. Відсутність представника потерпілих і, зокрема, потерпілого Судовницького 17 жовтня 10 години. Сам Віктор Крайтор від коментарів відмовився. Зверніться до сторони обвинувачення, яка мені заборонила давати будь-які інтерв'ю, прес-конференції, таке інше. Прокурор від будь-яких коментарів також відмовився. 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмованих. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтору інкримінують одразу 3 статті – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. Михайло Жило, Володимир Заінчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.